всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. За добу в області медики 459 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу швидку викликали 89 разів, в області 192 рази за добу. 23 людей госпіталізували за ніч. За добу у Тернополі до лікарні доправили 41 людину. Про це нам повідомив старший лікар зміни екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернополя Марія Вовчук. За її словами, вчора о 23 годині у селі Грабівець Тернопільського району автомобіль наїхав на пішохода. Травмованого щерепно-мозковою травмою доправили до університетської лікарні. Сьогодні о 4-й ночі померла 3-місячна дитина в селі Вільховець Бережанського району. У селі Кудлаївка Шумського району кіт вкусив 11-річну дівчинку. Дитину госпіталізували, оскільки є підозра, що тварина хвора. За ніч на Тернопільщині сталося дві пожежі. Про це нам повідомив черговий Тернопільського обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. Вчора о 23 годині 20 хвилин на вулиці Броварній 31 у Тернополі горіло нежитлове приміщення. Травмованих немає. Хто є власником приміщення, наразі встановлюють. О 23.20 у селі Бариш Бучицького району горів автомобіль «Мерседес». За словами Анатолія Крука, ймовірна причина пожежі – підпал. Також за добу було дві дорожньо-транспортних пригод. Каже Анатолій Крук. Вчора о 16.45 у Тернополі водій наїхав на пішохода. Чоловіка госпіталізували у першу лікарню з забоєм обох колінних чашок. У селі Вільховець Бережанського району вчора о 17 годині хлопець 2012 року народження під час катання на санах виїхав на проїжджу частину і потрапив під автомобіль ЗАЗ «Славута». Травмованого госпіталізували у Бережанську центральну районну лікарню з закритою черепно-мозковою травмою, закритою травмою живота, повідомив черговий Тернопільського обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. Також вчора у селищі міського типу Козова на Тернопільщині місцевий житель переходив річку Коропець і провалився під лід. Його врятували перехожі. Із загальним переохолодженням легкого ступеня його госпіталізували у Кузівську центральну районну лікарню. Станом на 7 годину ранку в Тернополі за останню добу народилося 5 дітей. В обласному перинатальному центрі матері дитини, що у центрі міста, народилося 2 малюків. Один хлопчик та одна дівчинка, повідомила чергова акушерка Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 3 дітей. 2 хлопчиків та одна дівчинка, повідомила дитяча медсестра Наталя Фігурська. Сьогодні у німецькому місті Оберхоф стартує 4-й етап Кубка світа з біатлону. Спортсмени змагатимуться у 3 дисциплінах – спринті, гонці переслідування та естафеті, повідомила капітан жіночої збірної України з біатлону, олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна. За її словами, сьогодні о 15.30 розпочнеться жіночий спринт. У ньому візьмуть участь 5 українок. Тернополянка Анастасія Меркушина виступатиме під 10-м номером, Юлія Джима – під 20-м, Віта Семеренко стартуватиме під номером 28, Валя Семеренко під номером 52 і Юлія Журавок під номером 93. Капітан жіночої збірної України з біатлону тернополянка Олена Підгрушна не братиме участь у спринті через проблеми зі здоров'ям. Зазначу, лідером сезону у спринті є італійка Доротея Вірер. Вона має 146 очок після 3 гонок. За нею розташувалася словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. У неї 122 бали та фінка Кайса Макаряйнен, у неї 114 балів. Вони стартуватимуть під 32-м, 29-м та 79-м номерами відповідно. Найкращою з українок у спринтерських гонок сезону станом на зараз є Олена Підгрушна, яка завтрашню гонку пропускає. Капітан жіночої збірної після 3 виступів у цій дисципліні має 78 балів і посідає 8-му позицію. Зазначу, 4-й етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України, повідомила Олена Підгрушна. Переглянути трансляцію можна на UA-біатлон. І на завершення випуску про погоду. За прогнозами синоптиків Тернопільського гідрометеоцентру, сьогодні по області і місту Тернополю впродовж дня сніжитиме. Температурні показники коливатимуться від 4 до 6 градусів морозу. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, атмосферний тиск 729 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 93%. Це вся інформація на цю годину. Побачимось о 13.30.